Следующий доклад представляет кандидат медицинских наук, руководитель областного перинатального центра клинического областной больницы города Винницы Кукуруза Инна Леонидовна. Доклад называется «Аномальная плацентация. Измена, изменение парадигм». Пожалуйста. Організаторам за запрошення виступити на вашій конференції. І дозвольте розпочати свою доповідь «Аномальна плацентація. Зміна парадигми». Не переключається. Хвилиночку. Дякую. Я не маю конфлікту інтересів, і я, як акушер-гінеколог, який працює в пологовому відділенні, ніколи не хочу зустрічатися з такою ситуацією, яку ми бачимо зараз на слайді. Матеріали презентації базуються на останніх керівництвах і гайдлайнах сучасних, які є в акушерському світі. Це Королевський коледж акушер-гінекологів, 18-й рік, Американський коледж акушер-гінекологів, 18-й рік, Товариство акушер-гінекологів Канади, 20-й рік і всі інші, які ви бачите, ФІГО-4 гайдлайна. Про що ми будемо сьогодні говорити? Про епідеміологію, класифікацію, діагностику і лікування. Епідеміологія плацентації аномальної. Подивіться, будь ласка, 1937 рік. І ми маємо один випадок на 30 тисяч вагітностей аномальну плацентацію. А в 2005-му один випадок на 533 вагітності. І в порівнянні з десятиріччями воно збільшилося в 5,8 разів. А якщо ми подивимося на мапу земної кулі, який відсоток деякі країни мають кесарський розтин? Подивіться, будь ласка, Домінікана 58%, Бразилія 55%. І в 1965 році відсоток кесарських був 4,5%, а в 12-му 21%. І саме кесарський розтин займає лідуючу позицію і асоціюється з збільшенням частоти плацента акрета і плацента інкрета. Було зроблено велике дослідження в різних країнах світу. І подивимося на прикладі Штатів. 1982 рік, відсоток кесарських 12,5% і плацентація аномальна, один випадок на 2660 пологів. А 2002 рік, це вже 23,5% кесарського розтину. І ми бачимо аномальну плацентацію 1 на 533. І так хронологічно у всіх країнах світу. А як збільшується і асоціюється плацента акрета і плацента превія з кількістю кесарських розтинів? І подивіться, якщо у пацієнтки 4,5 кесарських розтинів, то ми будемо мати плаценту превія в 67%. І це критично. От чому Royal College в 2018 році чітко наполягає на консультуванні пацієнток, які вимагають кесарський розтин за відсутності медичних показів, щоб ми, акушер-гінекологи, розказували про таке грізне ускладнення, як плацента акрета і плацента превія. Також і ми маємо інформовану згоду на кесарський розтин, де теж чітко маємо інформувати своїх пацієнтів про ризики такого ускладнення при наступній вагітності. Поговоримо про класифікацію. ФІГО в 2019 році змінило класифікацію плацента акрета спектрум, ми говоримо зараз ПАС, і є три ступені аномального прикріплення плаценти. Перший ступінь, коли ми говоримо про адгезію, про крету, коли плацента прикріпляється безпосередньо до середнього стану матки. А якщо ми говоримо, коли плацента йде в міометрі, ми говоримо про інкрету, а якщо вона проростає в середню, в серозну оболочку і в таз, в органи суміжні, ми говоримо про плаценту перкрету, і це грізне ускладнення.
А якщо ми говоримо про предлеження плаценти, теж змінилась класифікація, і ви пам'ятаєте, немає вже цих 7 сантиметрів від внутрішнього вічка, як прописано в нашому наказі МОЗ. Ми говоримо зараз, що якщо плацента знаходиться безпосередньо на 20 міліметрів менше від внутрішнього вічка, ми будемо говорити, що ми маємо передлеження плаценти і діагностувати його починаємо 16-го тижню вагітності. Потім ми робимо ультразвукове дослідження в 34 тижні вагітності і в 36 тижні вагітності. Яка ж діагностика аномальної плацентації? Тому що чітко весь світ визначив, що антенатальна діагностика різних видів плацента акрета і плацента превія грає роль в зменшенні материнської захворюваності та смертності. Саме діагностика і правильна маршрутизація пацієнта і розродження таких пацієнтів в спеціалізованих закладах. Золотим стандартом є ультразвукове дослідження, і на допомогу йому приходить МРТ. Є декілька ознак ехосимптомів аномальної інвазії. Якщо ми дивимося у 2D ознак у градіаціях сірого, тобто без доплера, ми бачимо плацентарні лакуни, так званий швейцарський сир. Ми бачимо відсутність або нерегулярність гіпогенної ділянки міометрія, і ми говоримо про прозору зону. Ми бачимо випинання плаценти, і її говорять по-різному. Це плацентарний бугорок, або говорять, що це симптоми аневризми плаценти, і це є достатньою ознакою плацента інкрета. Але не завжди плацентарна аневризма є причиною саме врощення плаценти. Інколи це є ознакою просто розшарування матки, коли ми маємо кілька кесарських розтин, як витончення рубця, що попередньо було доповідач говорив в попередній доповіді. А якщо ми поговоримо про доплерометричні ознаки, крім звичайних ознак, є ще доплерівські ознаки, подивіться, це субплацентарна гіперваскуляризація, це така утеровезикальна гіперваскуляризація. Ми бачимо багато судин, анастомозів, турбулентний кровоплин, такі судинні місточки між плацентою, сечовим міхуром і органами, які знаходяться поряд. Це є прямою доплеровською ознакою інвазії плаценти. Лікарям, які проводять ультразвукову діагностику, треба чітко пам'ятати, що не можна оцінювати плаценту інкрету при наповненому сечовому міхурі, не забувати дивитися поперечний зріз шийки матки і уникати надмірного тиску датчиком, тому що можна поставити невірний діагноз. А які ж МРТ-ознаки інвазії плацентації? Це аномальне випинання матки, це неоднорідна інтенсивність сигналу в межах плаценти, це дезорганізована васкуляризація плаценти та порушення в зоні між маткою і плацентою. Коли ми використовуємо МРТ? Це коли плацента знаходиться по задній стінці, коли нам треба оцінити інвазію плаценти в міометрі і в сусідні органи. Подивіться, будь ласка, новітня школа прогнозування врощення плаценти у жінок з передлеженням плаценти Японія, вони зробили спеціально таку бальну оцінку врощення плаценти, бальну оцінку ризику плацентації аномальної. І сюди входить анамнез. І те, що ми говорили, це кількість хірургічних абортів, кількість інших операцій на матці, кількість кесарських розтинів, і УЗД-ознаки, і МРТ-ознаки. І сумуючи, ми говоримо, є наявні причини чи немає явних причин аномальної плацентації. Ми, як акушер-гінекологи, працюємо в одній команді з патологоанатомами, і ми повинні дивитися, як клініко-патологічну таку кореляцію, проводити дослідження, що ми бачимо під час вагітності на ультразвукових дослідженнях і на МРТ, що ми бачимо в операційні, які ознаки і що бачать наші патологоанатоми. І це одна команда, яка має йти по вивченню аномальної плацентації. Поговоримо про лікування і про передлеження плаценти.
UpToDate 2020 року рекомендує нам лікувати і пацієнтів з передлеженням плаценти найкраще розглядати їх з точки зору клінічного стану. Наприклад, ми маємо асимптомних жінок, які мають передлеження плаценти, але не мають клініки. Що треба з ними робити? Саме основне – визначити, чи передлеження змінюється із збільшенням терміну, тобто зробити ультразвукове дослідження в 34 і в 36 тижнів, визначити, чи немає акрети, і визначити оптимальний час планового кесарського розтину. І так, в 32 тижні ми дивимося, якщо плацента знаходиться на відстані більше 2 см від внутрішнього вічка, все, це непередлеження плаценти, і ми можемо розглядати народження такої пацієнтки і розродження її через природні пологові шляхи. Але в даній ситуації не потрібно пам'ятати, що коли плацента мігрує, то в нижньому сегменті із передлеженням можуть бути передлеження судин, ваза превія, яка критична для перинатальних втрат. Робимо ультразвукове дослідження в 36 тижнів і теж дивимося, де знаходиться край плаценти. Якщо він не перевищує 2 см, однозначно ми говоримо про те, що 90% такі пацієнти будуть розроджуватись шляхом операції кесарського розтину, а якщо знаходиться над внутрішнім вічком, тільки кесарський розтин. Якщо ми дивимося про жінок з активною кровотечею, однозначно ці жінки розроджуються, незважаючи на термін свій гестації, з приводу дистресу плода, сильної і стійкої кровотечі, і ми не затримуємося, тому що там прямі покази по спасінню жінки. А що відносно жінок, стан яких стабільний після одного або більш епізодів активної кровотечі? І це цікаво. Подивіться, будь ласка, якщо кровотеча у пацієнтки зупиняється після першого чи другого епізоду кровотечі, ми виписуємо таких пацієнтів додому, але якщо вона відповідає критеріям виписки. І чітко виписані критерії виписки. Що це означає? Це означає, що жінка має мати можливість повернутися до лікарні протягом 20 хвилин. Це означає, що це не стосується жінок, які живуть в регіоні, в далеких селах. Такі жінки мають бути госпіталізовані. А жінки, які живуть в великих містах і мають доступ до лікувального закладу протягом 20 хвилин, вони не повинні всю вагітність знаходитись в лікувальному закладі. Але жінка має бути обізнана щодо правил поведінки в плані статевого життя, в плані фізичного навантаження і завжди має мати доступ до близької дорослої людини цілодобово, яка має негайно доставити жінку до лікарні або визвати швидку допомогу. А якщо пацієнти мають 3 і більше епізоди кровотечі, ми чітко розуміємо, що такі пацієнти мають госпіталізуватися і знаходити це в стаціонарі до пологів. Що відносно терміну розродження? Американський коледж акушер-гінекологів радить нам розроджувати пацієнтів, які безсимптомні, які не мають кровотечі з передлеженням плаценти в 37 плюс 6. Подивіться, це вперше такі рекомендації. Якщо вони мають кровотечу під час вагітності в 36. А Royal College говорить нам, що, шановні колеги, розроджуйте неускладнених пацієнтів в 37 тижнів, а ускладнених пацієнтів, які мають кровотечі в межах 34-36 плюс 6. Що відносно антинатальних кортикостероїдів. Взагалі ми повинні проводити профілактику СДР плоду за 48 годин і ще раз, до 37-го тижня, не до 34-го, до 37-го, бо ми очікуємо елективні планові кесарські розтини. І тому до 37-го тижня. А цікава ситуація з неболенням. Ми звикли, що ми очікуємо крововтрату велику. І, як правило, наші анестезіологи інтубують таких пацієнтів. Подивіться, будь ласка, рекомендації Royal College, 18-й рік, де чітко вказано, що для виконання кесарського розтину у жінок з плацента акрета та плацента превія безпечною і пов'язаною з нижчим ризиком виникнення кровотечі вважається регіональна анестезія. Їдемо далі. Які ж хірургічні підходи? Це вертикальні розрізи, це корпоральні донні розрізи, щоб уникнути
ураження плаценти і щоб легко вийняти дитину. Дуже є цікаві рекомендації 18-го року Royal College, де говорять, що використовуйте ультразвукову діагностику саме в операційній. Я бачила відеоролик, як вони надягають, просто на матку ставлять датчик при розрізанні уже червені порожнині. Це цікава методика, не знаю, що хтось з нас використовує. Види доступів до матки різні, подивіться, будь ласка, вони представлені на цьому слайді. А що відносно вирощення плацентації? Це цікава тематика, яка має великий зараз розвиток. Тобто, коли ми розроджуємо таких пацієнтів, коли ми маємо вирощення плаценти, від 35 до 36,6 немає в нас показника 37 тижнів, це до 37 тижнів. І стратегії лікування різні. Це консервативне лікування, це матково-зберігаючі операції і гістеректомії. А що означає консервативне лікування? Це ручне видалення плаценти, поговоримо про нього пізніше. Це якщо ми залишаємо плаценту в матці, це якщо ми одномоментно, така консервативна операція, коли ми виділяємо ділянку акрети, і про це говорив професор Галяновський, і процедура TRIPLP. Що відносно того, щоб виділяти плаценту? Рекомендації ФІГО 18 рік, рекомендації Royal College 18 рік категорично проти, щоб виділяти плаценту активно, якщо вона самостійно не виділяється. Залишіть плаценту в матці, не потрібно її виділяти. Якщо ми залишаємо плаценту в матці, а що робимо? Ми можемо очікувати, залишити плаценту в матці, ушити матку і очікувати. Це приведе до вторинного некрозу і плацента може повільно відходити. Рекомендації відносно того, щоб застосовувати метод Рексат на сьогоднішній день, немає ніяких немає зараз рекомендацій, немає доведеної користі та має значущі побічні ефекти. Тобто метод Рексат весь світ не використовує. Такі пацієнти, потрібно за ними спостерігати, давати їм антибактеріальну терапію якийсь певний час і за ними моніторувати. В області у нас є 6 пацієнтів протягом останніх 3 років, в яких ми провели емболізацію маткових артерій, коли в них було діагностовано вирощення плаценти під час пологів, і після того не забирали тканину, яка залишилася в матці. І ні одної екстирпації ми не мали, і не мали септичних ускладнень. Що відносно одноетапного підходу до консервативної хірургії, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі, що ми повинні зробити все для того, щоб зупинити кровопостачання матки, і де ми маємо інвазію тканини міометрію, її просто зробити резекцію. Про що говорив пан Галяновський. Подивіться, будь ласка, TRIPLP, що це означає? Тобто, по перших буквах, P – це переопераційна ідентифікація плацентарної локалізації. Друге P – деваскуляризація матки різними шляхами. Ми можемо ставити балони в внутрішню клубову артерію, ми можемо ставити балони в іліаку, ми можемо ставити балони в аорту або робити емболізацію маткових артерій і потім висікаємо плаценту разом з матковою грижею без спроби відокремлити її від міометрія і робимо реконструкцію стінки матки. Подивіться, як робиться балонна оклюзія, це зараз доступно в нас в Україні, і ендоваскулярна балонна оклюзія аорти. Не така балонна оклюзія аорти в порівнянні, як є ось в підручнику акушерства і гінекології в 1922 році, а сучасна, яка проводиться сьогодні в Україні. Новітня школа прогнозування вирощення плаценти у жінок з передлеженням плаценти рекомендують нам, що якщо є пророщення в січовий міхур, то тільки оклюзія балона катетеризації абдомінальної аорти може зменшити інтраопераційну крововтрату. Подивіться, як виглядає матка після процедури TRIPLP.
Якщо ми не маємо балонну оклюзію, що ми можемо робити? Ми можемо накладати клема, і це, подивіться, так робить Китай, багато арабських країн. Це гемостаз, такий дистальний гемостаз, який я взяла з презентації російського професора, така пластикова петля з замком, яка просто одягається, як ми катетер фалієн надягаємо, як турникет, дуже цікаво. І таке можна робити, щоб зменшити. Можна робити емболізацію маткових артерій. Це фото з нашої операційної обласної лікарні імені Пирогова, де ми спочатку робимо кесарський розтин, потім емболізуємо і далі рухаємося. Або відділяємо плаценту, або залишаємо її в порожненні матки. І так, чому різні методики, чому зараз такі різні пошуки? Тому що є різні джерела кровопостачання матки. Це сектор С1 і С2. І критичний для нас сектор С2, де є несхідна гілка маткової артерії, де є шийкові артерії, верхня міхурова, срамна. І їх важко емболізувати. Тому ми говоримо про катетеризацію, саме про турнікети ці, які гемостатичні, і ми говоримо про катетер, який ми ставимо, або балон, який ми ставимо в аорту. Дуже цікаво, я знайшла в Royal College, коли що робити акушер-гінекологу, коли він в районі робить кесарський розтин і раз бачить, що є пророщення плаценти. Дивіться, чіткі рекомендації. Зупиніться, ушийте передню черевну стінку і переведіть пацієнтку в спеціалізований заклад. А якщо ви вже відділяли плаценту і бачите, що є кровотеча, швидко йдіть на гістеректомію. Тому що те, що ми знаходимо інколи в операційній, це критично. Тому що стоїть питання, а ви готові для надання допомоги? Які заклади готові для надання допомоги таким пацієнтам? Подивіться, що треба мати. Це і мультидисциплінарну команду, і балонні катетери, і доступ до крові, і сейлсейвер. Це велика команда, яка має працювати з такими пацієнтами. Тому діагностика врощення плаценти, діагност і маршрутизація таких пацієнтів – це саме основне. Подивіться, будь ласка, Європейська асоціація анестезіологів ще в 2017 році рекомендує нам використовувати інтраопераційний збір крові під час кесарського розтину. І позитивно, що вже Україна має такий досвід. Тому місце розродження жінок з плацента акрета і превія має бути із аномальною плацентацією, має проводитись в спеціалізованому центрі з підтримкою для негайного доступу до препаратів крові, відділенням інтенсивної терапії для дорослих та відділенням інтенсивної терапії для новонароджених з залученням міждисциплінарної команди, яка має досвід виконання важких операцій на органах малого тазу. В UpToDay є покрокове надання допомоги при кровотечах при плацента, акрета і превія. І подивіться, крок перший – це забезпечення, це чіткий протокол, це утеротоніки, які мають бути у всіх лікувальних закладах. Крок другий, якщо ви зустріли, що говорить в UpToDay, зробіть матковий турнікет, наложіть катетер фалія, накладіть той затискач пластиковий, який я показувала, яким користується вся Україна, і думайте, який крок зробити в подальше. Якщо ви відділили плаценту і кровить плацентарна площадка, можна зробити такі цікаві квадратні шви з внутрішньої сторони порожнини матки на плацентарну площадку, не проколюючи сирозну оболонку. Дозволяється використовувати різні клеї, різні гемостатичні, як і губки, так і марлі. І використання терліпресину, коли ми беремо 4 мл терліпресину, розводимо його в фізрощенні і обколюємо плацентарну тканину. Я не буду зупинятися на деваскуляризації, я думаю, що її знають всі. Я не буду зупинятися на перев'язку внутрішніх клубових артерій. Не всі володіють цією методикою, але ще хочу зауважити, що не забуваємо, що перев'язка внутрішньої повздовжної артерії не зупинює нам кровотечу сектора С2, про яку ми говорили.
Хочеться, щоб Україна все-таки у всіх лікувальних закладах започаткувала внутрішню балону тампонаду. І в аптудейті, крок четвертий, саме балона тампонада має велике значення. Далі йдуть компресійні шви, вони можуть бути різні. Це компресійні шви по білінчу, це білінч поперечний, це різні компресійні шви, які представлені на цих схемах перед вами. І гістеректомія, яка проводиться в виключених випадках, коли у жінки не стоїть питання про репродуктивну функцію далі. Тому ще раз хочу повторити, що саме основне, які рекомендації, це використовувати правильний алгоритм лікування, правильний алгоритм діагностики, визначити тригери і цільові параметри і навчатися і тренувати персонал. Я дякую вам за увагу. І ще раз дякую організаторам за таку чудову нагоду взяти участь у вашій конференції. Інна Леонідівна, чудова доповідь. Зібрані всі останні новітні технології з покроковим таким алгоритмом надання цієї допомоги. Дякуємо.